Доброго ранку. В прямому ефірі новини в студії Наталія Гузєєва. Понад 800 заявок на зміну оператора без зміни мобільного номера подали абоненти за 3 дні від початку дії послуги. Такі дані оприлюднив Український державний центр радіочастот. Коли ті, хто подав заявку, зможуть користуватися послугами нового оператора, дізнавалися наші колеги з UA1. Вадим скористався послугою збереження номерів при зміні операторів і вже отримав нову сім-карту, але зі старим номером. Нову карту видали наступного дня після прийому заяви. Я вже багато років користувався одним оператором, але усі мої оточення, усі мої знайомі користувалися іншим оператором, тому вирішив перейти. Чому просто не купив картку? Тому що мій номер вже давно, і він пов'язаний на всіх банківських картках дисконтних, там куча державних органів, багато знайомих вже знають цей номер, тому він просто дуже важливий для мене. За 3 дні 5 найбільших мобільних операторів отримали 818 заявок на перенесення номеру. Такі дані оприлюднив Український державний центр радіочастот. Процедура зміни мобільного оператора без зміни номеру займає 3 робочі дні. На 6 число – це перший день, коли відбудеться перше перенесення номера, заплановано вже у нас 35 перенесень. Послуга перенесення мобільного оператора запрацювала в Україні з 1 травня. Щоб скористатися інновацією, абонент має зареєструвати мобільний номер на своє ім'я та заповнити онлайн-анкету. А за максимум 3 дні отримати сім-карту у відділенні нового оператора. Користувачів, які не знають, що співрозмовник змінив оператора, попереджатиме голосове повідомлення перед з'єднанням. 4-й фестиваль квітів «Кохання у Сент-Міклош» відбувся в селищі Чинадіїво Мукачівського району. Свято тривало протягом 2 днів – 4 та 5 травня – у стінах замку та на території біля нього. Там організували виставку квітів, майстер-класи із флористики, лицарські бої і концертну програму. Більше розкаже Олександр Курта. Понад 15 команд приїхали на фестиваль до Чинадіївського замку. Тут у кожній кімнаті представили композиції з квітів. Загальна тема – кохання у Сент-Міклош, розповів орендар замку Йосип Бартош. У 2-й день свята, 5 травня, актори зіграли імпровізоване весілля 17-го століття княгині Ілони Зріні та Імре Текелі. Перша зустріч відбулася саме у цьому замку. І ми дуже раді, що по сьогоднішній день сюди приїжджають молоді пари, котрі відчувають натхнення цієї великої любові і бажають саме тут заключити свій шлюб. Протягом свята відвідувачі замку Сент-Міклош могли примірити до 30 жіночих, чоловічих та дитячих костюмів. Пані Віра показує найпопулярніший. Саме у нас шикарний і популярний дуже. Його всі замовляють, дивляються в нього і дуже шикарно виходять фотографії. Світлана Андришин приїхала зі Сваляви на фестивалі квітів. Вона вперше. Дуже полюбляю квіти і захотіла побачити от такі власні композиції, які тут у цьому замку. Найбільше мене здивували ці гарні композиції, які поєднані квіти і дерева разом. Щороку на святі кохання у Сент-Міклош Марина Молнар. Вона приїжджає з Ужгорода побачити нові інсталяції квітів. Нам дуже тут подобається ця атмосфера, ці квіти – це просто казка. Дуже красиво. Кожен раз другі інсталяції квітів, кожен раз все по-другому. І кожен раз це все красиво, вишукано і дуже дивовижно. Це дуже гарно. Ужгородка Руслана Мадяр також ділиться враженнями від побаченого. Справді те, що я побачила, просто мене зачарувало. Таке чудове поєднання старовинного духу аристократизму із справжньою такою ніжною свіжістю квітів. Це дійсно дух кохання. Загалом команди флористів представили на стінах замку, а також усередині нього.